5 травня до кінця червня триватиме призов юнаків на строкову службу. Протягом весняної кампанії до армії призвуть близько 500 парубків з області. Уже цього тижня почнуть надсилати перші повістки. Військовозобов'язаних просять не зволікати з проходженням медкомісії, адже за ухилення передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. На строкову службу у Збройних силах України набирають чоловіки від 20 до 27 років. Однак для проходження медичної комісії повістки можуть одержувати і 18-річні. Для того, що вони з'явилися в військкомат, пройшли медичний огляд і було визначено їх ступінь придатності до військової служби. В подальшому, за рішенням обласної призовної комісії, зазначені категорії призовників буде надано відстрочка від призову відповідно 98-го року народження і 97-го року народження до 31 грудня 16-го року, 96-го року народження до виповнення, до дати народження. Триває набір військовослужбовців на службу за контрактом. Останнім часом зросло грошове забезпечення контрактників, тому у військкоматі сподіваються, служити підуть люди відповідальні і мотивовані. Грошове забезпечення військовослужбовців за контрактом сягає 7 тисяч гривень. Мінімально на сьогоднішній день, коли він попадає в навчальний підрозділ, це 7 тисяч 38 гривень. В відповідності до вислуги років посади, на яку попадає військовослужбовець, збільшується грошове забезпечення. І, крім того, хочу наголосити, що активно проводиться робота щодо відбору якраз високомобільних десантних військ. В високомобільних десантних військах ще більше грошове забезпечення, вони отримують ще більше надбавок. Також в області триває демобілізація військовослужбовців, які були призвані під час четвертої хвилі мобілізації. Обласний військовий комісар наголосив, що після повернення додому військовослужбовець повинен стати на облік у військовому комісаріаті протягом 5 календарних днів. Він має з собою взяти військовий квиток, взяти припис, а також всі інші документи, які підтверджують його статус учасника бойових дій. Якщо такий статус йому був не наданий, але в нього є всі підтверджуючі документи, нічого страшного, військові комісаріати готові надати, в тому числі цей статус учасника бойових дій. На засіданні обласної комісії розглядаються документи і, відповідно, ця людина отримує статус учасника бойових дій.